Олексій Богомол місяць тому приїхав до Запоріжжя з Херсону. Прийшов до Запорізького обласного центру, щоб здати кров. Каже, побачив оголошення у соціальних мережах, що потрібні донори. Тільки побачив об'яву, то зразу прийшов здавати. Чому особисто ви вирішили сюди прийти? Не знаю, якось це надихає те, що хлопці наші захищають, відвоюють наші землі, борються за нас. Запоріжець Дмитро здає кров вперше після початку повномасштабної війни. Щиро хочу допомогти нашим воїнам. Чи перший раз ви здаєте кров? Ну, десятий. Має четверту негативну групу крові запоріжанка Ірина. Говорить, така кров завжди потрібна. Я знаю, що дуже потрібна, тому вирішила все ж таки здати. В нашому центрі компонентів крові в достатку, але всі компоненти мають определенний срок годності. Тому кожен день нам необхідно, щоб приходили нові донори і здавали кров. Агітацію ми не прекращаємо ні на один день. І орієнтуємо людей на те, щоб вони обов'язково нам дзвонили і согласовували з нами, донорів яких груп ми приймаємо в определенний день. На сьогодні щоденна потреба є в еритроцитах, говорить Олена Половінова, через короткий термін придатності. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.